Пухнасті, пернаті та водоплаваючі стали заручниками війни. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зоозахисники евакуювали вже понад 300 тварин з території, де ведуться бойові дії. Приватні зоопарки не знають, як пережити зиму через відсутність відвідувачів та високі ціни на енергоносії. А природні заповідники або в окупації, або системи. Детальніше про те, як під час війни живуть тварини у звіринцях, дивіться в нашому сюжеті. На початку війни Росії проти України у селі Демидів на півночі від Вишгорода, де розташований приватний зоопарк 12 місяців, точилися запеклі бої. Привезти корм для тварин було неможливо. У районі було відсутнє газу та електропостачання. Тоді тварини почали гинути. Їх до смерті лякали звуки вибухів. Особливо, коли тут ці перший місяць і лінія фронту проходила по зоопарку, і тут творилось таке, що не можна було, щоб друг друга услышати, треба тільки вухо було кричати, то вони, звісно, були все в жуткой депрессии, по-разному. Кто-то разбивался о стены от страха, кто-то прятался значит, в свои логово, как наши львы, не выглядывал. Кто-то, как медведи, просто падали в жуткую депрессию и две недели лежали в небо, смотрели, мы не могли понять, мертвые или живые. Зараз перед керівництвом звіринця виникли нові проблеми. Високі ціни на енергоносії роблять вартість опалення зоопарку просто захмарною. Наразі тут встановлюють твердопаливні котли і все одно бояться, що зима буде важкою. Зоопарк живе за рахунок від відвідувачів, а цього сезону їх майже не було. І на время, коли ти з ними розмовляєш, смотриш на них і вспоминаєш, що вони теж були в окупації, а хтось навіть на плотах плавав через Ірпень, як наші орангутани, що їм теж, в общем-то, не сладко прийшлось. І те, що люди, прийдя сюди, нас підтримують, це перше, о чому ми дуже хочемо попросити. Росіяни знищили Фельдман екопарк на Харківщині. Волонтерам дозволили евакуювати тварин лише після того, як кілька з них загинуло. Зоозахисна організація U-Animals вивезла звідти левів. Державні зоопарки, що розташовані у містах, які обстрілюються рашистами, евакуювати тварин не поспішають. Керівництво звіринців вважає, що перевезення може зашкодити їхнім вихованцям. Для мене це, звісно, спірне питання, і я впевнена, що велику частину тварин, наприклад, з того ж Миколаївського зоопарку зараз потрібно вивезти, і це було потрібно зробити вже дуже давно, тому що в них там пару днів назад я знала, що в них лежить 8 снарядів прямо на території. Тобто тваринам там перебувати небезпечно. Вовки, ведмеді, леви та лисиці, яких люди тримали вдома, також залишилися на вулиці після евакуації господарів. Одного з таких ведмедів знайшли військові у Бахмуті. Зоозахисники з U-Animals його евакуювали до притулку диких тварин на Київщину. На тимчасово окупованій території перебуває і біосферний заповідник Асканія-Нова. Наразі керівництво тримає зв'язок з зоозахисниками, які відкрили благодійний збір, аби допомогти тваринам пережити зиму. На сьогодні Асканії-Нові потрібно побудувати спеціальне приміщення для 160 тварин, де вони будуть зимувати. От, його треба утеплити, побудувати, ну, власне, повністю, да, там велику кількість речей збудувати, щось з нуля, щось відремонтувати. Ми відкрили на це збір і збираємо донейти на допомогу їм. Заповідники на Азово-Чорноморському узбережжі також окуповані орками. Вони не дісталися лише до національного парку Тузловські лимани. Проте науковці мають доступ лише до невеличкої частини узбережжя. Крім того, за час війни у парку вигоріло понад 100 гектарів лісу та степу. А разом з ними зникли й унікальні види комах та малих ссавців. Проте найгірша ситуація з дельфінами, які почали масово гинути через використання російськими кораблями сонарів, що травмують тварин. Науковці підрахували, що за час війни було вбито 5 тисяч дельфінів, але реальна їх кількість може бути в десятки разів більша, бо на сушу виносить лише близько 5% тіл. В межах нашого парку ми маємо 44 кілометри морської акваторії між Дунаєм та Дністром. В межах нашого парку було багато субмарин, які підходили дуже близько до берега, наприклад, до 100 метрів, і піднімалась, це малютка така субмарина є. Потім вони запускали квадрокоптери, вони літали на нашу територію. Тобто всі ці субмарини, ці всі надводні човни, вони використовували сонари, гідролокатори, які дуже негативно впливають на дельфінів. Відновлення популяції дельфінів можливе лише після війни. Керівництво парку сподівається, що президент підпише наказ про створення спеціального резервата. Так, в природі, наприклад, Афаліна дає одного малиша десь на 2-3 роки тільки одного. А коли є стрес, може одного в 5. Тому потрібно десь 30-50 років, щоб відновити популяцію хоча б до цього рівня, який був до війни.
І ми будемо пропонувати велику площу 5000 квадратних кілометрів з офісом на острову Зміїний, щоб там була група науковців, охорона, щоб охороняти цих дельфінів. І ми маємо шанс відновити цю популяцію. За словами дослідників, варто очікувати і зменшення популяції мігруючих птахів, адже через війну вони змінюють свої маршрути. Анна Мельниченко, Артур Турович. Новини «Правда тут».